Пісенного конкурсу може не бути, принаймні в Україні. Європейський мовний союз запропонував перенести місце проведення Євробачення 2023 до іншої країни. Все через побоювання, що війна не закінчиться до того часу, і наше суспільне не зможе забезпечити належні гарантії безпеки. ІБІЮ хотів би подякувати ЮА «Суспільне» за їхню щиру співпрацю та відданість вивченню всіх сценаріїв протягом кількох тижнів після перемоги «Калош Оркестра» 14 травня в Турині та поділитися своїм сумом та розчаруванням з приводу того, що конкурс наступного року не може бути проведений в Україні. Європейська мовна спілка пропонує Велику Британію, яка цьогоріч посіла другу сходинку. Однак навіть прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства Борис Джонсон переконаний, Євробачення 2023 має бути лише в Україні. Я вважаю, що вони можуть провести конкурс і вірю, що вони мають це зробити. На мою думку, Київ чи будь-яке інше безпечне українське місто було б фантастичним місцем для Євробачення. Лідер гурту «Калош Оркестра» Олег Псюк закликав Європейську комісію не поспішати із рішенням. Переконує, ЗСУ потрібен час, щоб гарантувати безпечні умови для проведення конкурсу. Наше ЗСУ зробить все можливе, щоб це було безпечно для всіх. Тому просимо ІБІЮ і всіх, хто приймає рішення, просто дати нам трошки часу, і ми вам докажемо, що все буде так, як має бути. Багато українських артистів висловили свою позицію щодо місця проведення конкурсу. Наприклад, лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин категорично проти перенесення Євробачення. Шоумен Ігор Кондратюк переконаний, музичне змагання може відбутися в Україні за умови, якщо війна закінчиться до кінця літа. А ось співачка Ольга Цибульська взагалі хоче, щоб Євробачення відбулося на південному сході нашої держави. Ну, мрія, звичайно, щоб це відбулося в Маріуполі, дійсно, так, у відновленому, відбудованому місці. А як це буде відбуватися фактично, чи вистачить сил, і чи доречно це робити там, тому що я казала ж про атмосферу в Ірпені, та, після того, як ти розумієш, скільки людей там загинуло. Я думаю, що це дуже складно буде емоційно, але це буде таке переможне Євробачення, це буде Євробачення, яке святкуватиме нашу повну незалежність і свободу. Більшість українців переконані, ми, як переможці і ніхто інший, маємо проводити пісенний конкурс в себе. Я хочу, щоб було тут. Тільки в Україні? Тільки. У нас, певно, що ж в Україні, зараз в цей час, що саме потрібно. Що воно саме вже, ну, має бути увага. В Україні. Просто хочуть перенести в іншу державу? Як ви до цього ставите? Тільки в Україні. В Туреччині. А чому Туреччина? Бо це гарне місто. Не знаю, мені без різниці. Лише в Україні. Да? Ну, ми ж виграли. Нас повинно проводитися, в нас, во Львові. Як зазначив міністр культури України Олександр Ткаченко, нас просто поставили перед фактом. Однак це ще не остаточне рішення. Перемовини з цього приводу тривають, шукатимуть компроміс. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.